Ставка на блекаут. Холод як зброя. Якщо Кремль не зупинити, енерготерор поповнить арсенал засобів війни. Архітектура енергобезпеки 21-го століття закладається в Україні. Як її досягти шляхом практичної реалізації формули миру – далі. Ми на одній з найпотужніших українських ТЕС, яка здатна виробляти до 1 гігаватт електроенергії і живити населення 3 областей. Російські ракети сюди прилітали 8 разів. Було знищено частина обладнання на відкритому розпродільчому пристрої. Той трансформатор, який був перед цим, пряме попадання, ми суму збитків оцінювали. Це десятки мільйонів. Новим трансформатором підприємство забезпечило «Укренерго», ще частиною обладнання, зокрема вимикачами, донори. Зараз тут наповну тривають і планова ремонтна кампанія, і роботи по відновленню. Ми плануємо цю роботу завершити десь до Нового року, при умові, що решта обладнання до цих вимикачів ще буде поставлено. Із 6 енергоблоків узимку в роботу виведуть 5, розповідає керівництво ТЕС. З них 3 вже працюють, ще 2 в ремонті. 6-й блок залишиться у консервації. За словами директора, відновлювальні роботи на ТЕС виконані приблизно на 80%. Решту планують завершити до початку опалювального сезону. Понад 1000 російських ракет і дронів, 271 влучання, 50% енергосектору пошкоджено чи зруйновано. І збитки – понад 11 мільярдів доларів за підрахунками Світового банку. Це оцінки російського енерготерору України. Та навіть ці числа не остаточні. Наразі в Україні триває наймасштабніша за всю історію ремонтна кампанія енергооб'єктів. Чергового фокус був саме на атомній генерації. На 5 атомних блоків вже вийшли з ремонту. В цілому наша система потребує додаткових 1,7 ГВт до початку запету. Ми вже третину шляху пройшли, більш ніж 540 МВт вже додатково з'явилося в системі. Зробити краще, ніж було. Багаторівневий захист енергооб'єктів шляхом їх укріплення та децентралізації – одне із ключових завдань підготовки України до наступного опалювального сезону. Енергетична безпека лежить в основі формули миру президента Зеленського. «Укренерго» звітує – магістральна мережа готова працювати без обмежень. Найгірший сценарій полягає в тому, що будуть повторені масовані атаки. І, відповідно, ми зараз займаємося паралельно і відновленням, і укріпленням інженерним наших об'єктів для того, щоб мінімізувати ризики пошкоджень, знищення обладнання і так далі. Ще одне завдання – створення резервних схем живлення. В разі пошкодження основних вони дозволять забезпечити споживачів електроенергією взимку. Щодо обладнання, маємо допомогу від міжнародних партнерів, але її недостатньо, резюмує заступник міністра енергетики України Фарід Сафаров. Ми отримали більш ніж 10 тисяч тонн вантажів від більш ніж 30 країн світу, які ми розподілили на більш ніж 120 енергетичних компаній в Україні, як приватного, так і державного сектору. Наступною невід'ємною складовою формування енергетичної безпеки України в контексті формули миру є децентралізація – створення енергетично самодостатніх регіонів. Ми хочемо перейти на регіональний рівень, тобто на локальний, коли є локальний об'єкт, який генерує електроенергію, і у випадку якоїсь кризової ситуації замикається в ізольований режим і надає послуги якраз тому населенню або тим підприємствам, які розташовані на одній з ним території. Це можна досягти шляхом інсталяції газотурбінних установок і генераторів. А ще шляхом нарощування потужностей так званої «зеленої генерації». Потрібно переходити на альтернативні джерела генерації, тому що, знову ж таки, вони децентралізовані. І вони абсолютно чисті в плані там викидів. Це вітрова генерація, це сонячна генерація. Президент Володимир Зеленський наголошував, реалізація зелених проєктів – основний акцент під час післявоєнного відновлення. І Україна готова стати одним з європейських хабів сучасної зеленої енергетики. Якщо в нас буде декілька тисяч зелених таких електростанцій, які будуть знаходитись саме біля споживача, незважаючи на те, чи це буде бізнес, чи це буде комунальна установа, чи це буде будівля, то жодних ракет, жодної країни не хватить, щоб зупинити нашу систему. Більше того, вироблення в Україні чистої зеленої електроенергії допоможе Європі остаточно позбутися залежності від російського викопного палива і позбавити агресора інструментів енергошантажу, наголошують в Міненерго. Тільки, по-перше, ми можемо зберігати газ, який необхідний в наших підземних сховищах, а з іншого боку, експортувати електроенергію. Так само, у випадку, якщо наші енергетичні мережі необхідно будуть потужності, то ми зможемо імпортувати ці потужності.
Бо українська та європейська енергосистеми синхронізовані. Уряд обговорює можливості розширення імпорту електроенергії в Україні до 2 гігават. А міжнародна спільнота має захистити енергооб'єкти від фізичного захоплення чи знищення. Аспектів багато: моніторинг безпеки, енергетична страховка і ППО, аби закрити небо. На цьому під час зустрічі з іноземними послами наголошував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Та є ще один аргумент – санкції. За рахунок санкційного тиску, за рахунок дипломатичного тиску і збільшити військово-технічне забезпечення Сил оборони безпеки України, так системно вдасться зупинити рашистського агресора і їхні ось ці енергетичні провокації. Експерти переконані, сьогодні ми проживаємо унікальний досвід формування архітектури нової світової безпеки. І українцям у цьому шляху довелось стати першопрохідцями. Ірина Марків, Володимир Самченко, Василій Міновщиков, Максим Чеблін. Подробиць, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.